Вітаю глядачів каналу «Рай», це «Точка зору», я її ведуча Олена Данилюк. Сьогодні у нас в гостях директор департаменту молодіжної політики та спорту Віталій Матешко. Я вас вітаю. Доброго дня всім. Важлива тема, цікава тема. Зараз усі обговорюють і в соціальних мережах, і навіть на брифінгах у міській раді молодіжний центр, який будується. Особливо зараз гостро стає питання виховання і навчання нашої молоді. Окрема важлива тема – це те, що ми покладаємо на молодь і великі надії, і сподівання, бо саме їй відбудовувати країну. Ну, ми теж, якби не ліворукі, ми також будемо братися, закочувати рукава і одразу після перемоги будемо відбудовувати нашу країну. На молодь саме ляже важка особлива місія – підіймати цю країну після перемоги. Молодіжна політика. Щодо вашого питання. Так, молодіжна політика. Стратегія молодіжної політики, про яку ми часто чуємо. Що це таке? Які це заходи, методи або впливи? І на кого, і на що розраховано? Перш за все, хочу сказати, що ви дійсно правильно підкреслили про важливість молодіжної політики, адже суспільство розвивається тоді, коли звертають увагу на підростаюче покоління дітей і молодь. Оскільки це саме той енергетичний потенціал, який буде творити державу будь-якої країни, приносити якісь нові речі, впроваджувати щось те, що, власне, подобається тій категорії населення тої чи іншої країни, міста і таке інше. У нас теж є стратегія розвитку молодіжної політики в місті Івано-Франківську. Як і в кожній галузі, є програма розвитку молодіжної політики. І, власне, одним з напрямків, одним з багатьох напрямків розвитку молодіжної політики є передумови. Тобто місце, де ці люди можуть зустрічатись, де вони можуть генерувати свої ідеї, де вони можуть обмінюватись якимись знаннями або навчатись. Тому що в цьому суспільстві зараз швидкоплинний світ, і дуже важливо навчатись людям будь-якої вікової категорії, оскільки дуже багато що змінюється, треба встигати за ногою з часом і за сучасними світовими тенденціями. Другий напрямок, який для нас є стратегічним саме сьогодні в часі війни, це волонтерство. Це одна з тих стихій, яка у нас виникла на початку військових дій російського вторгнення на територію нашої держави. І ми побачили, як миттєво саме молодь самоорганізувалася, саме вони відкрили перші хаби, саме вони були тими генераторами допомоги Збройним силам України і всім людям, які змушені були покидати свої території, і велика частина з них переїжджала тимчасово проживання до нашого міста, зокрема. Ще один з напрямків – це сприяння розвитку молодіжної політики загалом в місті і селах Івано-Франківської міської ради. У нас їх аж 18, і є над чим працювати, і ми вже розпочали саме активно в цьому році таку роботу. Вже провели навіть кілька таких цікавих молодіжних заходів в селах Івано-Франківської міської ради. І що цікаво, збираються всі, бо в селі будь-яка подія – це видовище. І туди приходять люди різного віку, і дітки, і батьки, і дідусі з бабусями. І дуже цікаво спостерігати було саме за цими емоціями. Хто як за кого вболіває, хто сповідує, яке бачення, як рухається наше підростаюче покоління, що вони роблять, що вони говорять, як вони демонструють те, що б вони хотіли змінити саме на тій території, де вони живуть. Наступний напрямок – це стратегічно важливо, щоб бізнес побачив, що в нашому місті, зокрема, навчається сила селена студентів. Величезний відсоток з них є талановитими людьми. Хлопці, дівчата, які мають знання, мають шалене бажання інтегруватись в наше суспільство і демонструвати високі професійні задатки на певній професії, в яку вони закохались або в якій вони інтенсивно навчаються. Окрім, дуже часто, я знаю багатьох студентів, які окрім звичайного навчання або вже десь стажуються, практично працюють по напрямку своєї майбутньої професії, або намагаються постійно вдосконалюватись, навчатись, брати участь в якихось різних навчаннях, семінарах онлайн, виїжджати, коли це можливо, на навчання в інші міста, навіть в інші країни. І це потенціал, це готові спеціалісти, які приходять і працюють, їх не треба, ну, так би мовити, ще з кимось вчити. Це дуже важливий момент.
Наступний напрямок стратегії розвитку молодіжної політики – це, власне, комунікація між муніципалітетом, так? Між, скажімо, населенням, так? Почути думку молоді й дітей. От, власне, щоб цей трикутничок запрацював. Тому що дуже часто, як буває, в сім'ї батьки зайняті роботою, діти саморозвиваються. В школі вони провели заняття, і хтось іде на якісь додаткові заняття, хтось нахукаючи байдикує або дома. І це такий важливий момент соціалізації, розуміння, для чого ти народився, які в тебе є здібності і де ти можеш стати найкращим. І коли суспільство це зрозуміє, тоді ми будемо мати чудові сім'ї, чудових молодих людей, чудове населення, яке прагне розвиватися, яке швидко буде досягати цілі. І наступне ще таке, мабуть, важливе. Тобто, якщо ми даємо можливість і повинні дати можливість слова представникам молодіжного середовища, таким чином ми піднімаємо повагу до себе як суспільство, яке оцінює всі верстви населення і до кожного дослухається, до кожного створює якісь певні передумови для розвитку. І з кожним рівний. Звісно. Угу. Зрозуміло. Ось далі. До, власне, будівництва молодіжного центру ми ще повернемося, але ось про міжнародні грантові проєкти. Олександр Левицький, заступник голови Івано-Франківської громади, на брифінгу, зокрема, говорив про участь цього молодіжного центру у міжнародних грантових проєктах. Що зараз пропонують країни, іноземці, молоді України, так, до чого залучають, і, чи залучатимуть, вірніше, навіть, тому що зараз ще про це не йдеться, а може вже йдеться, можливо, вже є якісь грантові проєкти в молодіжній сфері, над якими діти працюють, молодь працюють. Це більше на навчання, чи це, можливо, про якісь стартапи йдеться? Я хочу розпочати, напевно, з головного. Що таке молодіжна політика? Це така мережа, яка є локальною, оскільки вона розвивається на певній території. Вона є всеукраїнською, оскільки молодіжні центри існують у всіх обласних центрах і на всіх територіях держави. І вона є міжнародною, оскільки це світова практика комунікації на міжнародному рівні, на державному і секторальному. І тому в зв'язку з цим є різні програми, є різні, скажімо, проекти фінансової підтримки на різному рівні. Оскільки одним з елементів виходу на міжнародний рівень нам потрібен був молодіжний центр, відповідно, це є наша можливість, яка вже реалізовується, виходу на міжнародний рівень і можливість отримувати грантові кошти з, скажімо, міжнародних грантодавців. Повернуся ще до місцевого. Наприклад, органи місцевого самоврядування мають свою програму підтримки молодіжних громадських організацій, тобто інститутів громадянського суспільства. Там певні є кошти, молодь чи організації подають свої грантові заявки, і весною відбувається конкурс, і вони отримують певні кошти, потім реалізують це. На обласному рівні теж подібна програма існує. На всеукраїнському рівні існує фінансова підтримка від Міністерства молоді і спорту України. Це при умові, що місто стає молодіжною столицею на один рік. Відповідно, впродовж цього року спрямовуються кошти на те місто, і це місто реалізовує молодіжну політику не лише для себе, для своєї громади, але й для всього молодіжного середовища держави. Тобто Івано-Франківська громада має область стати в 2024-му. Як Бог поможе, молодіжною столицею України, і тоді ми зможемо залучити кошти Міністерства молоді і спорту України. Далі. Для того, щоб залучати кошти, наприклад, міжнародних молодіжних інституцій або грантодавців цього напрямку, то наше місто повинно боротися за молодіжну столицю Європи, як це стало в цьому році місто Львів, до речі, і це чудовий приклад для наслідування. Ось, а якщо говорити про конкретні, скажімо, події, які відбуваються сьогодні, то завдяки працівникам Департаменту молодіжної політики і спорту, які написали проєкт, зокрема Мар'яна Циганин, і з командою своєю, ми виграли міжнародний грант дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ. І завдяки цьому ми маємо 2 мільйони 100 тисяч гривень, власне, на ремонт приміщення
майбутнього молодіжного центру. І це величезний успіх. І далі ми впроваджуємо цю ідею в життя. Коли вже офіційно установа запрацює, ми зможемо подаватись знову на інші грантові проекти і таким чином, завдяки грантів, підтримувати роботу цього центру і давати можливість розвитку молодіжного середовища на нашій територіальній громаді. Як це відбувається? Скільки часу проходить від моменту подачі заявки і вже отримання реальних коштів на той чи інший, не знаю, не стартап, но на будь-що? Бувають різні терміни, інколи місяць, інколи півроку, в залежності від того, коли ми побачимо це. Тобто, зрештою, треба шукати, тобто, грантодавців. Угу. Тобто, так не буває, що тобі принесли на тарілочці, ось, будь ласка, так, споживай. Напишіть проєкт і все. Дуже важливо грамотно написати проєкт, угу, висловити ідею, тобто, головна мета і ціль реалізації цього проєкту. Обов'язковою умовою є у багатьох грантодавців це співфінансування. Воно може бути від 10% аж до 50%, в залежності від того, хто пропонує такі умови, це теж має значення. І третій момент – це представлення. Бувають різні моменти, коли треба представляти. Тут дуже важливо, щоб людина, яка писала цей проєкт, могла представити свій проєкт, так би мовити, захистити, і дати відповідь на запитання тих осіб, які хочуть щось уточнити. Так, інколи так буває. Ось. А інколи буває, що просто у два етапи – відсівають слабких, залишаються сильніші і потім дають якісь додаткові завдання. І причому там терміни дуже, скажімо, наприклад, доба або кілька годин. І ті, хто швидко, креативно відреагує, дасть відповідь, той має шанси на перемогу. Ну, теж таки своєрідні іспити, так? Звісно. Для молодіжних. Але це, ну, як на мене, надихає, тому що представляєте, як класно, коли ти перемагаєш в проєкті, коли ти можеш реалізувати свою ідею. Я перекладу на іншу, на простішу мову. Склав іспит, а тобі за це щось заплатили. Звісно. Конкретно так, тобі, так, а дали тобі безперечно гроші на реалізацію ідеї. Ще одне запитання. Ви задали, що Львів був, чи зараз ще є? Є. В цьому якраз, році, власне, 23-й, це столиця молоді... Європейська столиця. Молодіжна європейська столиця. Ось так називається. Як відбувається змагання за ось таку честь бути столицею? Одна з передумов – це стати молодіжною столицею України. Далі, відповідно, є термін подачі документів. А які критерії? Що я от молодіжна столиця? Тому що... Ну, там є багато критеріїв, дуже багато критеріїв. Там і залучення молоді до управлінських рішень, і яка кількість молодих людей віком, до речі, категорія молодіжна, 14-35 років. Яка частинка працює в органах місцевого самоврядування? Скільки депутатів органів місцевого самоврядування? Тобто це визначає рівень впливовості молодіжного середовища в певній громаді чи державі. Далі. Наприклад, який відсоток молоді обізнаний про молодіжну політику як таку? Проводяться такі соціологічні опитування. Наступний критерій – добре, а соціологічні наявність. Опитування для вас хто буде робити? Чи робить? Це якась буває незалежна по-різному, організація? Так, буває по-різному. Наприклад, в нашій громаді вже таке проведено. Ми демонстрували це півтора місяця назад. Я боюсь помилитись назвою інституції, яка це робила. Але ми спільно домовилися, що ми робимо цей такий так званий зріз розуміння молодіжної політики в нашій громаді. Для нас дуже багато цікавих цифр відкрилось. І ми бачимо рівень доступності влади до молоді до влади, довіри. Фактично, це дало можливість і вам проаналізувати, звісно, вашу роботу. Звісно, довіри. І саме головне, такий короткий зріз. Тобто, що прагне молодь? Щоб не вони йшли до нас, а влада йшла до молоді. І ми зараз це практично проводимо в життя. Тобто, ми не зустрічаємося в кабінеті, наприклад, директора чи заступника, а ми йдемо в село, у молодіжне середовище, там, наприклад, у будь-який громадський молодіжний простір і спілкуємося там. Угу. І це дійсно працює краще. Зрозуміло. Добре, ну, удачі нам. Дякую. Всім. Так, я думаю, що все буде добре. Власне, говорилися про те, як молодь може впливати на політику, скажімо, громади загалом, не тільки на політику громади, політику держави, так ми можемо говорити, на рішення громади, то у який спосіб вони можуть впливати? Окрім того, що вони можуть стати, раз ви кажете, 35 років, значить, вже може бути депутатом, як може мінімум. Може бути з 18-ти. І викладачем так само. Але ось як відбувається оцей вплив на рішення? Через які такі методи, засоби, знаряддя? Ну, перш за все,
які є інституції молодіжного середовища. Це інститути громадянського суспільства, тобто так звані молодіжні громадські організації. Або дитячі, є і дитячі. Угу. І діти теж дуже зараз ініціативні, зокрема, вікова категорія там, скажімо, ну, старші діти там, 15+, угу. Вони вже мають свої ідеї, і вони вже шукають, як реалізувати, з ким, ну, де навчитись, угу. З ким комунікувати для того, щоб реалізувати свою ідею. І причому інколи бувають дуже цікаві, успішні моменти. Етап такий, тобто, звертатись до, тобто, створювати групу, середок угу. людей зацікавлених, які допомагають реалізувати або генерувати ідеї. Потім в своєму середку ми визначаємо одну, дві, три ідеї, які, на нашу думку, саме цього року можуть бути самими успішними. Далі з цими ідеями звертаємося в інші інституції, які допомагають. Зокрема, органи місцевого самоврядування, це департамент молодіжної політики, де є відділ молодіжної політики, який допоможе вже на рівні муніципалітету вирішити питання, які пов'язані з частково пов'язані з можливостями муніципалітету. Далі ми можемо звернутися в органи обласні вже допомогти реалізувати. Далі ми можемо звернутися в Міністерство молоді і спорту України. У нас є класна ідея, зверніть на нас увагу. І ми в часі війни, до речі, провели саме Івано-Франківську молодіжний форум, уявіть собі, в час тривог, буквально 3 квітень місяць. Ось в одному з підвальних приміщень приїхала заступниця міністра молоді і спорту України, приїхали наші колеги з західних частин 4 областей України, і ми ділилися досвідом, як ми, як наша молодь, як ми, молодіжне середовище, можемо допомогти в власне Збройним силам України і населенню, яке переміщується. І кожна територія давала свої практичні поради. Однією з наших фішок було це об'єднання зусиль молодіжних центрів, тобто, щоб була така група, щоб ми знали, от когось щось є, а у нас нема. І навпаки, у нас є чогось багато, а ми можемо поділитися з іншими. І ще однією з наших фішок була це медійність. Тобто ми знаходили можливість доносити це до населення, що у нас от відбуваються такі речі. Нам, наприклад, є гостра потреба колясок, був такий період. Гостра потреба поселення людей з тваринами. Було дуже складно ці вирішувати питання, але ми знаходились люди, які це робили. Ну, от, вроді би прості питання, а насправді... Ви знаєте, от просто в голову прийшло, тому що чому так успішно реалізовуються молодіжні осередки, їхні ідеї реалізовуються? Мабуть, через таку максималізм юнацький, впертість і відсутність страху. Так. Перед якимось там, не знаю, стінами, їм не страшно і не боляче крізь ті стіни проходити. Я особисто, коли uh-huh. потрапляю в молодіжне середовище, ну, якби надихаюся їхньою безпосередністю, їхнім бажанням робити будь-яку роботу, їхній, як ви кажете, таким максималізмом, і це дуже підкупає. Тому що інколи досвідчені люди, знаючи, як це буде важко або довго, намагаються робити цю роботу, не поспішаючи. А категорія молодих людей, для яких це нове, але дуже цікаве, вони це роблять з великим ентузіазмом, значно інколи швидше, незважаючи на відсутність якихось знань, але ефективність цієї праці дуже інтуїтивно швидко, іноді, помітна. Так. Тому що досвіду ще такого немає, звісно. Як у старших людей, інтуїція. Іноді нам досвід заважає. Я скажу так, деколи, ну, якби завжди треба ділитись думками, ідеями, тому що коли тебе почуло кілька людей, у кожного, кожен по-різному це може сприйняти. І для ефективності реалізації того питання чи тої якоїсь справи можуть бути гарні підказки. Мізковий штурм називається. Звісно. Інколи ти там думаєш, я тільки так це буду робити, а хтось це вже давно з телефона зробив, поки я ще подумаю, напишу на папері, потім комусь розкажу, там комусь, що я таку маю ідею. От і все. Ну і власне ми вже говорили, що долучати треба Івано-Франківський молодіжний центр до осередку всеукраїнського, тому що є сенс у цьому. Так, але саме про будівництво. Зараз що там відбувається, на якому етапі, що це за простір, хто туди приходитиме і що там взагалі відбуватиметься в тому центрі? Ну, перш за все, я хочу привітати всю молодь Івано-Франківської територіальної громади. Нарешті у нас буде молодіжний центр. Це ваш простір. Це простір, де ви можете творити, зустрічатись, комунікувати, навчатись і реалізовувати свої самі класні ідеї. Триває ремонт уже близько місяця. Приміщення складається з двох кімнат.
які будуть, ну, скажімо, не пов'язані одна з одною, оскільки паралельно може в обох кімнатах відбуватись різні якісь заходи. Різні події. Угу. У нас вже є замовлення від дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ, де будуть працювати Співдія діти в одному з приміщень, угу. Якби в одній з кімнат. Я так це назву. Вікова категорія 5-12 років, і відсотків 50 цих дітей – це діти внутрішньо переміщені, що має велике значення. І оця комунікація, цей соціум, ця можливість їм там займатися, творити, і це фактично майбутні молоді люди, майбутня молодь, яка зможе, можливо, стати в ряди, скажімо, тих молодих людей, які захочуть творити молодіжну політику саме тут. Друга кімната, вона така більш направлена буде для роботи молодіжних організацій, для їхньої комунікації. Там ми в перспективі маємо намір придбати відповідні меблі, ну, відповідне обладнання для того, щоб можна була мультимедійна система, все інше. І там будуть відбуватись навчання, конкурси, скажімо, різноманітні мозгові штурми, як ви кажете, і таке інше. Тобто все, що буде потрібно для молоді. Найголовніше, що це не буде комерційна структура, це молодіжний центр, який буде на допомогу всім, як дитячим організаціям, так і молодіжним, і не треба буде, скажімо, переживати за якусь оренду і таке інше. Другий момент буває, що молодь... Це комунальна власність. Так, так. Угу. Молодь хоче проводити, наприклад, не один день, а, наприклад, тиждень або більше якісь речі. І коли орендувати якесь приміщення, то воно виходить доволі дорого, угу. Або кожна організація має якісь свої плани, план-графік проведення подій. Так. Ось, а тут будуть працювати фахівці молодіжного центру, які будуть складати план, графік. Вони будуть комунікувати зі всіми інституціями молодіжними, якби комунікаторами, так, з ким так, будуть, які захочуть там проводити якісь свої речі. І я думаю, що таким чином ми вийдемо на рівень того, що ми багато цікавих креативних ідей будемо генерувати саме звідти. Взагалі, як і в світі, так і в Європі, і ми хочемо, щоб так було, зокрема, в нашому місці. Таке поняття, як відділ молодіжної політики в департаменті молодіжної політики, має бути таким, знаєте, ну, органом, який генерує, ага, вам треба це, будь ласка, ось так ви робите. У вас є ідея, ви її від А до Я підготували, ми допомогли вам її соціалізувати, чи реалізувати, чи надати дозвільні документи, і таким чином воно відбувається. І молодь сама для себе організовує будь-які речі. Станом на сьогодні воно трошки по-іншому. Ми 90% роботи робимо, молодь приходить, бере участь, іде. Ось, тобто велика різниця в плані. В світі теж по-іншому це. Тобто там сама молодь ініціює і сама реалізовує ці проекти. Бачите, я згадую свою молодість, свою юначу таку підліткове життя і зайнятість. Так? То в основному це були культурно-мистецькі заходи. Так. Тобто тебе навчали читати вірші, грати умовно на фортепіано, на музичних інструментах, брати участь у якихось заходах на сцені, ну і все. А тут зараз сучасна Україна, зовсім інший рівень. Тут молодь навчається, вчиться навчатися, навчає інших, пропонує розвиток державі. І я, направду, щаслива. Скажіть, коли, чи є дата, коли, можливо, буде відкриття цього центру? Щоб ми прийшли за зараз, сюжетом. Звісно, буду вдячний, якщо ви відвідаєте. Орієнтовні дати 6-7 серпня. Угу. Ми плануємо відкриття молодіжного центру муніципального в місті Івано-Франківську. Зараз ведуться інтенсивні роботи, тобто роботи ще є багато, але маємо надію, що ми встигнемо. Я хочу сказати, що, власне, додати тільки трішечки про те, що які навчання можуть там бути. Ми, один з наших напрямків – це запрошувати яскравих представників молодіжного середовища, успішних бізнесменів, для того, щоб молодь брала приклад, опановувала якісь професії. Також запрошувати фахівців різних професій для того, щоб демонструвати, що в нашому місці успішно розвивається такий-то бізнес або така-то галузь, такий-то напрямок. Я звертав увагу, знову ж таки, на села міської ради. Я вважаю, що по завершенню війни за кілька років
піде дуже потужний розвиток різних галузей, зокрема таких, які, можливо, в наш час ще не розвиваються настільки потужно, наприклад, навіть сільське господарство, щось інше. І будуть потрібні різнопланові фахівці. І кожен точно знайде собі місце, і кожен точно зможе там творити, розвиватись і, ну, зрештою, заробляти кошти. Гроші і сплачувати, звісно, податки. Звісно. Ну, і це прекрасно. Я дуже рада, що все так відбувається. Направду, можуть мене хтось зараз звинуватять у компліментарності, але направді так і є. Щиро радію за нашу молодь, що у них є такі можливості. Співпереживаю і молоді, що, на жаль, в такий важкий час, але іноді саме важкий час стає поштовхом для розвитку. Нехай так буде. Головне нам дочекатися перемоги, нам перемогти і почати реалізовувати всі свої плани, мрії і цілі. Я вам дякую, Віталій, що ви до нас прийшли на ефір, розповіли все детально. Долучайтеся і до молодіжного центру, до роботи молодіжного центру. Долучайтеся до нашої спільної перемоги. Молодь, середній вік, старші усі, без винятків. Нагадаю нашим глядачам, що сьогодні у нас в гостях був директор департаменту молодіжної політики та спорту Івано-Франківської міської ради Віталій Матешко. І ще раз вам вдячна. Дякую вам. До зустрічі в ефірі.